Кропивницький – два різних міста з різною історією. Тож далі ми дізнаємося, як війна змінила долю херсонця, нині директора театру «Корифеїв» у Кропивницькому В'ячеслава Вандрашика. В'ячеслав Вандрашик разом із сім'єю виїхав з Херсона в середині квітня минулого року. З самого ранку під звуками вибухів їхали крізь заміновані російські блокпости. Ми коли виїжджали, приїхали 9 російських блокпостів, переночували в Бобринці, нас прийняв директор інтернату, дякуємо за це. Ми там переночували з родиною, вранці зателефонували другу, який знаходився в Тернополі, він сказав, їдьте до мене, якщо вам нема куди. І ми їхали 1120 кілометрів, без жодної зупинки, не пили воду, щоб не зупинятись в туалет, тому що комендантська година, і ми боялися, що ми не встигнемо. І поки ми їхали, ми стерли собі тормозні колодки, коли виїжджали, то тормозили вже, знаєте, по желізяці. На блокпостах російські військові, граючись бойовою зброєю, перевіряли документи та телефони цивільних. Для В'ячеслава Вандрашика було небезпечно проходити перевірки, бо тоді в окупованому Херсоні з родиною ходив на мітинги проти російської агресії. Мені пощастило, що зі списками не стояли, але було доволі жорстко. Вони перевіряли телефон дуже часто. І, ну, слава Богу, що вони не такі інтелектуали, як ми, що в них не вистачало розуму де щось знайти. Але вони мене запитували, кажуть, а де у вас галерея? Один раз ставили мені в голову автомат під час того, як ми виїжджали. Це було на 5-му блокпості, на понтонному мості. І де вони в слові «заміновано» на російській мові зробили 3 помилки. Дитина спугалася, бо син сидів за мною, і в мене дуже затонована машина була, і треба було відчиняти вікна, щоб вони бачили, хто в машині. Чоловік після евакуації перебував у Тернополі, працював у театрі імені Шевченка. Саме тоді йому запропонували роботу у театрі «Корифеїв» Кропивницького. Розумієте, 18 років – це життя в Херсонському театрі. Це дуже складно. Тим більше в мене там все. Ну, все, що я маю, воно там, в Херсоні. Тому це дуже складно починати з нуля. І ми так вирішили, що ми вже поближче до Херсону переїдемо з Тернополю. Тим більше театр «Корифеїв». Ви ж розумієте, що це мрія, мабуть, кожного директора театру в Україні, очолити такий театр. Наразі в театрі Кропивницького немає головного режисера. Директор займається і режисерською роботою теж. В'ячеслав Вандрашик розказує, найтяжче – це сум за домом, але робот дуже багато. Тож журба трансформується у сили для створення нових постановок. Перший місяць було найскладніше. Зараз мені трохи легше, в мене є команда, яка мені допомагає, в мене є люди, які мене підтримують. Я знайшов спільну мову з творчим колективом. Вона складніша набагато, тому що, як я жартую, що треба бути півдня робочого директором, а півдня художнім керівником. В мене все ускладнюється в цьому театрі в тому, що нема головного режисера. Ми його активно шукаємо, але якби був головний режисер, він би на себе більш взяв творчі питання, а я б займався більш адміністративними. За 4 місяці роботи під новим керівництвом вже було 5 прем'єрних вистав. Наразі активно ведуться роботи над 6-ю під назвою «Заборонений» про перебування поета Василя Стуса в радянському таборі. Це спільний проєкт з Херсонським театром імені Миколи Куліша. Колаборації відбуваються також із Миколаївським театром. Ми з Миколаєм підписали так цей меморандум. Вони нас запросили як нескорений південь прийняти участь. Ми повезли свої вільні метелики, підписали меморандум. Якщо театр під час війни зараз складно провести якісь декорації, то наш театр може надати частково станки або реквізит, або ще щось. В'ячеслав Вандрашик хоче втілити свій досвід з організації міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії» на заході вересневі самоцвіти в Кіровоградській області. Ми чекаємо, коли звільнять лівий берег. І мельпомена буде мельпомена, вересневі самоцвіти, це будуть вересневі самоцвіти, але ми запланували собі на вересневі самоцвіти такий формат, що на основній сцені у нас будуть вистави, наприклад, Львів, Київ, Івано-Франківськ, ну ми собі так плануємо, а малу сцену ми віддамо повністю, це буде, наприклад, Маріуполь, це буде Херсон, це буде прифронтовий Миколаїв, от ми хочемо в такому зробити розрізі, щоб дати можливість цим театрам теж сказати своє слово, бо їм зараз найтяжче. Ой, дитянко, а гайда, гайда.
Вже під новим керівництвом Кропивницький театр «Корифеїв» напередодні Міжнародного дня театру презентував виставу з уривків своїх класичних та прем'єрних постанов. До святкової програми залучили солістів та оркестр театру. З'явився чудовий спільний проект. Це був День театру, називався «Театр «Корифеїв. Вихід на біс». Ми зібралися творчою групою, ми все це підготували і ми зробили краще, що було за рік театру. Я 4 місяці, але зібрали те, що за рік. І ми видали цей продукт. І це було на рівні, в нас було керівництво області, в нас були глядачі вдячні, які зараз просять повторити цю програму. Український стяг – символ незламності. Саме він був у Тернополі та Черкасах. Зараз тут у Кропивницькому театрі «Корифеїв». Його розгортають, аби привітати гостей вистав, акторів та глядачів. Ось такий він, бачите? І він з моєю родиною мандрує на протязі всього часу, як ми виїхали, от він з нами. І ми його возимо, ми його завжди презентуємо. Мирослава Липа, Олексій Меркулов, телевізійні новини CBN.